Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, минулого тижня ми презентували вам законопроект «Купуй українське, плати українцям». Під цим законопроектом підписалося більше 40 народних депутатів. Але мушу констатувати, що станом на цю хвилину законопроект досі не зареєстрований. Тому що вигадують будь-які причини, щоб не дати можливості зареєструвати законопроект. Назва, бачите, не подобається. «Купуй українське, плати українцям». Очевидно, хочу, щоб ми назвали його по-іншому. Як проводиться 26 років вся політика. Не плати українцям, не купуй українське, і тоді, очевидно, законопроект буде влаштовувати. Можливо, вас влаштовує, нас ні. Я хочу, щоб в українських магазинах були українські товари, вироблені українськими людьми, і щоб за свою роботу люди отримали достойну зарплату. Минулого тижня пролунало повідомлення, що Польща відмовилася від кредиту 10 мільярдів доларів, який мала взяти в Міжнародного валютного фонду. Колись Польща приходила до нас в Україну за трусами, за носками, за віниками і за чайниками. Ви пам'ятаєте цей челночний туризм? Багато хто на цьому заробляв свої чималі гроші. Сьогодні вони відмовляються від кредитів, а ми як наркомани за голкою, ми бігаємо за кредитами. Ціла делегація поїхала до Міжнародного валютного фонду. І який ми чуємо звіту від МВФ? В МВФ домовляється про ціну на газ для українців. В МВФ домовляється про умови продажу землі української. В МВФ обговорюють питання українського пенсійного віку. Та це не питання МВФ, це наші питання. Про що треба говорити? Про зниження процентних ставок по кредитах, про зниження податків, про стимулювання і відновлення власної економіки, про створення робочих місць для українців, про продаж не сировини, а готової продукції, про закупівлю не імпортних товарів, а українських товарів, про підвищення зарплат для українців, про підвищення пенсій для пенсіонерів. От якою має бути політика української держави. Якщо ми не змінимо політику, ми ніколи не зліземо з цієї наркоманської голки кредитів, ми ніколи не станемо багатими, ми ніколи не станемо достойними, і Україна не буде великою державою. Радикальна партія, моя команда пропонує іншу політику. Робочі місця для українців, високі зарплати, забезпечена старість, достойні пенсії, розвиток і підтримку національного виробництва, відновлення миру в Україні, територіальної цілісності, захист держави, безпека держави. Оце ключові вимоги, які дадуть нам можливість бути переможцями у сучасному, глобальному, жорсткому, драконівському світі. Маємо перемагати. Всі виконують програму Радикальної партії. Скотиняки! Від Народного фронту слово надається керівнику фракції.